9 та 10 жовтня видалися вкрай важкими для України та вітчизняних збройних сил. Диверсія на артилерійських складах біля Ічні збіглася з великими втратами на фронті. За даними попереднього звіту прес-центру об'єднаних сил, загинули двоє і поранено троє наших захисників. Крім того, ще двоє військовослужбовців отримали смертельні поранення внаслідок підриву на мінно-вибуховому пристрої.